Вперше президент Зеленський назвав цифру втрат в українського війська, і це 31 тисяча наших армійців. При цьому росіян втрати в 5 більші. Президент Зеленський має оптимістичні очікування від американського конгресу. Він впевнений, каже, протягом місяця все позитивно вирішиться. Президент Зеленський пригрозив Варшаві, що якщо поляки не схаменуться, то Київ тоді візьметься захищати свій бізнес, натякаючи на заборону польських товарів в Україні. Президент Зеленський каже, що знає, хто з українців на Заході розганяє кремлівські наративи про його нелегітимність травня. Конкретного прізвища він не назвав, ну, але мені чомусь здається, Петро Олексійович в цей момент закашлявся. Такі от головні меседжі почули ми сьогодні від Володимира Зеленського. Привіт, мене звуть Артем Авдієнко, я журналіст. І от про найважливіше за сьогодні, про форум «Україна. Рік 2024», про велику прес-конференцію Зеленського, давайте зараз вам все розкажу. Вмощуйтесь, як то кажуть, зручніше, там багато що цікавого відбулося, тому розповідь не буде короткою. Ну а ще розкажу, знаєте, як від себе, як я те все побачив, що я там почув і як те все зрозумів. Якщо моя думка вам є цікавою, лайкніть просто зараз це відео, якщо ви на Ютубі нас дивитеся. Отже, на другий день третього року повномасштабного російського вторгнення в Києві влаштували форум «Україна. Рік 2024», в рамках якого, на завершення якого президент Зеленський влаштував велику прес-конференцію. Мали із ним журналісти двогодинне фактичне спілкування. Як іноземні, так і українські ЗМІ мали можливість поспілкуватися з Верховним Головнокомандувачем України. Чому це важливо саме для українських ЗМІ, я зараз окремо поясню, ну, бо мені те особисто болить. Тому що, направду, Володимир Зеленський, на жаль, не спілкується з українськими журналістами. Це при тому, що він регулярно дає змістовні інтерв'ю, але виключно іноземним ЗМІ. Ну, от, з останнього. Пам'ятаєте, поговорив він з американськими журналістами з Fox News. Це той телеканал, який дивляться американські республіканці. Але ж так, щоб хоча б годинку поговорити саме з українськими журналістами, от такого, на жаль, немає. І якщо я і мої колеги, українські журналісти, якщо ми і отримуємо можливість в Зеленського щось спитати, то це або десь за кордоном, або на його спільних з поважними іноземними гостями прес-конференціях в Києві. Але і тоді, знаєте, це не інтерв'ю, це не діалог. Це короткі запитання, це короткі відповіді, без можливості поставити президенту уточнююче запитання, без можливості більш глибше зануритися в ту чи іншу болючу нам тему. Тобто, констатую, українські журналісти вкрай обмежені у спілкуванні з українським президентом. Тому і радіємо ми таким от сьогоднішнім, щорічним його прес-конференціям, куди запрошують усіх, вже не тільки іноземців, але і українців. Хоча, знову ж таки, буду чесним, це також не той ідеальний мені формат, саме інтерв'ю, якого б нам, мені, усім хотілося би. Бо там все одно, як то кажуть, базар-вокзал виходить. Багато журналістів, багато охочих, багато запитань, і не всі вони цікаві. Ну, хоча іноді цікаві прориваються. Остання така велика прес-конференція Зеленського була нам минулого року, 19 грудня, коли президент підбивав підсумки 2023 року. І там тоді українські журналісти могли спитати в президента за корупцію, за Залужного, за мобілізацію, за те все, що наболіло нам, українцям, на той момент. Відтоді минуло трохи більше, ніж 2 місяці, от сьогодні, 25 лютого, я б хотів спитати в Зеленського, чи є в нас план «Б» у разі, якщо ми бачимо, що допомоги від американців нам через позицію майбутнього президента Дональда Трампа більше не буде. Чи є в нас план «Б», якщо Дональд Трамп висуне нам ультиматум сідати за стіл переговорів з Путіним? Чи є в нас план «Б», якщо не буде нам більше ракет до «Петріотів», якщо союзники і далі будуть придумувати причини, чому не можна нам давати «Тауруси», «Атакамси» та «Ф-16»? От приблизно такі думки крутилися в мене в голові від учора, напередодні прес-конференції Верховного Головнокомандувача. Так я собі намагався сформулювати ті запитання, у разі, якщо би мене туди до Зеленського від редакції відрядили. Утім, на сьогодні припала моя робоча зміна саме в ефірі 24-го. Ну і ба більше вам скажу, вже протестовано, я не фартовий. Останні кілька разів я марно до Зеленського ходив, моє бажання поставити йому запитання було проігнороване його прес-секретарем. Тому сьогодні до президента відрядили мою більш фартову колегу.
Утім, це не завадило мені уважно Зеленського зараз послухати, і я просто зараз перекажу ті кілька тез, ті кілька його заяв, які мене вразили, які є значущими, і які точно матимуть наслідки для усієї країни. Знаєте, ба більше, давайте розказувати, я буду вам, як то кажуть, в хронологічному порядку, як там воно все відбувалося. Почав президент з подяк іноземним журналістам, які допомагали бути Україні в фокусі уваги світу, які висвітлювали російське вторгнення, які допомагали показувати злочини росіян в Україні. Подякував президент нашим воїнам, які боронять Україну, завдяки яким Україна встояла, завдяки яким Україна нині і дотепер існує. По тому перейшли до запитань. Ну і перше запитання було від лівого берега, від Соні Кошкіної. Перепитала вона про заяву очільника Офісу президента Андрія Єрмака, що Росія, мовляв, може бути запрошеною на саміт миру, не на перший, але на другому такому саміті миру може бути присутньою російська делегація. Ну і Соня Кошкіна перепитала, як так, що сам Зеленський вже казав, що вірити росіянам не можна, то як їх туди запрошувати? Ну і Зеленський взявся пояснювати. Каже, перший саміт миру буде навесні в Швейцарії, другий – на європейському континенті. Без конкретики, перепрошую, на неєвропейському континенті. Без конкретики, без подробиць. І от цікаво, де саме про що йшлося, напевно, можливо, про Америку. Президент пояснив, як воно те все мало бути на прикладі зернової угоди. Коли спочатку то було за участі Росії, але потім, коли минув час і ми мали час підготуватися, то ми вже Росію просто перед фактом поставили, що тепер от буде той зерновий коридор вже без їхньої участі. І от щось таке, щось подібне, каже Зеленський, планують зробити тепер із цією мирною ініціативою України. Спочатку от ми в Швейцарії сформуємо те все союзниками, а потім запросимо Росію і поставимо росіян просто перед фактом, що вони ось так мають нашу мирну ініціативу сприймати. Друге запитання було від ABC News. Американський журналіст спитав, чи Україна вже не програє в цій війні. Адже, каже, зброї Україні вже немає. І, можливо, каже американський журналіст, вже час говорити з Путіним. На що Зеленський відреагував запитанням? А чи можна говорити з глухою людиною? А ще й з такою, яка вбиває своїх опонентів, натякаючи, напевно, на смерть Навального. Щодо програшу України, то Зеленський сказав, що немає такої опції в українців програти, тому Україна буде перемагати. Третє запитання було від Радіо Свободи. Як Україна змінилася за ці 2 роки війни? Як змінилася ваша комунікація? Спитав представник Радіо Свобода в президента. На що Зеленський сказав, що він є таким самим українцем, як і решта, і змінюється разом з усіма, і що він намагається постійно комунікувати з українцями максимально щиро та відверто. Тут йшлося про щоденні звернення президента до нації. Четверте запитання від агенції «Уніан» про далекобійну зброю, про атакамси. Де вони? На що Зеленський відповів? Узагальнено, каже, перебуває в позитиві від того, що знає відповідь на це запитання, що все-таки Україні ті атакамси від американців будуть. Французький журналіст потім почав з визнання, що його країна лише 15-та в допомозі України. Ну і запитав, а чи будуть в тому зміни? Трохи цікаво, чому французький журналіст про це питав Зеленського. Але той відповів, каже, що чекає Еммануеля Макрона в гості. Буде той в Києві. Зеленський каже, буде він незабаром, але через міркування безпеки не сказав, коли конкретно, але скоро. Ну і там на цій зустрічі Зеленський чекає багато хороших новин, зокрема по артилерії, зокрема по французьким цезарям. Йдеться про самохідні арт-установки. Журналістка CNN спитала про відсутність американської зброї, спитала, а чи є в Зеленського надія і сподівання на американський конгрес? І той відповів, сподівається на цю допомогу від США, сподівається на правильне голосування в конгресі, бо інакше, каже, не розуміє, в якому світі ми тоді живемо. Каже, конгрес знає, що ця допомога від Америки потрібна Україні впродовж місяця. Тобто ось цей місяць, каже, буде в питанні виділення Україні допомоги вирішальним. Обоз.UA поставили запитання по польсько-українському кордону. Чи має Зеленський контакт щодо цього з польським колегою? Ну, і Зеленський цікаво так відповів, що підтримувати Україну треба зараз, а не до кінця. Ну, бо інакше той кінець буде швидким. Досить різко відповів
на це президент. Потім зазначив, що з Туском він на зв'язку, з Єврокомісією на зв'язку, з Урсулою фон дер Ляєн. Ну і сподівається, що поляки всередині себе розберуться, що таке от те, що вони роблять, робити неприпустимо. І якщо поляки хочуть собі преференції від Європи, то хай вони на Брюссель тиснуть, але не на Київ. Ну а потім президент відверто пригрозив: якщо поляки не скаменуться, то Київ візьметься захищати свій бізнес. Така от відверта погроза від Зеленського пролунала в бік Варшаві і полякам. Здається, не надто зрозуміло, про що йдеться, але по тому буде іще одне запитання. Я також про нього розкажу в хронологічному порядку. І там Зеленський вже більш конкретизував, про що йдеться і в який спосіб Україна буде захищати свій бізнес. Йдемо далі. Sky News спитав про ситуацію на фронті. Іноземна знімальна група щойно повернулася з Куп'янська, і саме той журналіст, який звідти повернувся, про це і питав. Зеленський це прокоментував, що ситуація на фронті складна, але вчергове наголосив: заради збереження людських життів ми готові відступати, ми готові втрачати території. На 500-100 метрів готові відступати заради збереження людських життів, наголосив верховний головнокомандувач. Журналістка ICTV спитала про законопроект про мобілізацію, до якого є кілька тисяч, здається, правок. Також спитала про резерви, чи є вони, якщо ми не отримаємо американську допомогу. Ну і президент почав відповідати з другого запитання, каже, ну в питанні зброї резервів їх немає, бо це ж не про гроші, ну які можна там десь позичити, перепозичити. То каже, зі зброєю так не працює. От Петріот коштує 1,5 мільярда, але ж купити його не можна навіть за гроші. Тому американській допомозі от реально немає альтернативи, каже президент. Італійський, перепрошую, журналіст фактично спитав по тому те саме, що перед цим питала журналістка ICTV про американську зброю. Якщо її не буде, то чи може Європа тоді підмінити в тому американців? Ну і Зеленський знову відповів: от навряд чи ж Німеччина готова віддати нам усе своє ППО. І по тому, знаєте, Зеленський цього італійця прямо перепитав: а от ви, італійці, ви готові нам підставити плече і віддати нам свою зброю, про яку я точно знаю, каже Зеленський, що вона у вас є? Питання риторичне. Телеканал «Рада» узявся розпитувати про втрати. Попросив назвати конкретну ціну, яку ми сплачуємо, ми, Україна, зараз сплачуємо, щоб боронити свою країну. На що Зеленський відповів, що не знає, чи має право давати на це відповідь. Але по тому назвав цифру. 31 тисяча українців загинуло в цій війні. Йдеться про армійців. В росіян втрати 180 тисяч. Мова, іще раз, про військових. 31 тисяча військових українців на тепер загинули. Британці спитали, чи дали нам шторм Шедоу великої дальності. Зеленський від відповіді ухилився. Ну, але, можливо, просто не зрозумів її або ж не розчув. Голос Америки Мирослава Гонгадзе спитала про запрошення до НАТО. Зеленський відповів, все залежить від США і від Німеччини. І додав, якщо нас запросять, то запросять, якщо нас не запросять, то нас не запросять. Кінець цитати. Ну, тобто, знаєте, чи то Зеленський боявся наврочити і не хотів розкривати подробиць і секретів, або ж дійсно з питанням запрошення України стати членом Альянсу на цьому от прийдешньому Вашингтонському саміті, все дуже і дуже нам сумно. Ну, хоча в нас дуже багато на те сподівань, адже це все-таки 75-й ювілейний буде саміт Альянсу від моменту створення цієї організації. Українська правда. Роман Кравець спитав про нормандську зустріч в 2019 році, в рамках якої, нагадаю, Зеленський тет-а-тет тоді спілкувався за закритими дверима з Володимиром Путіним. Пам'ятаєте, Зеленський тоді казав, що треба, що хоче він зазирнути Путіну в очі. І от Роман Кравець попросив тепер поділитися подробицями тієї зустрічі. Він спитав, в якій тональності з Зеленським Путін тоді говорив. Але ж питання Зеленському відверто не сподобалося. Якщо ж до конкретики, ну, каже, говорили про Мінські угоди, про виграний тоді Україною позов по газу, про обмін полоненими тощо. Коли журналіст перепитав, захотів все-таки більших подробиць, ну, Зеленський каже, що не надто вже пам'ятає, що це все було наче в іншому житті. Єдине враження, яке в нього зберіглося, і що він пам'ятає, що це була дуже довга зустріч.
Журналістка Deutsche Welle перепитала, чому Німеччина так довго відмовляє Україні в наданні далекобійної ракети «Таурус». І ще раз, німецька журналістка спитала в українського президента, чому Німеччина зволікає з передачею Україні «Таурусів». Ну, але відповідь була від Зеленського, була влучною, зацитую, «Спочатку США, потім Німеччина, і так в усьому». Кінець цитати. Тобто, що спочатку Сполучені Штати нам щось таке цікаве, важливе дають, а потім і німці те саме роблять, повторюючи, виходять за Сполученими Штатами. Зеленський каже, будуть «Тауруси», бо щодо Сполучених Штатів, щодо далекобійних атакамсів, він має, і ще раз, позитивні очікування. Було питання про постачання літаків «Міраж-200», на що Зеленський сказав, так, така розмова була і замовк. Зала розсміялася, ну, тобто, розумійте, як хочете, бо продовження не було. Телеканал «Фрідом» спитав про зустріч з турецьким колегою Таїпом Ердоганом. Зеленський каже, таких планів немає. Канадський журналіст спитав, якщо Путін сьогодні вночі вам раптом подзвонить, то чи візьмете ви слухавку? На що спочатку Зеленський віджартувався, мовляв, в Путіна ж немає мобілки, ну, щоб дзвонити. Ну, а сам Зеленський, мовляв, вже не користується телеграфом зразка 1917 року, натякаючи, наскільки Путін застарів і наскільки він копіює більшовиків. Ну, але ж, якщо вже без жартів додав Зеленський, то Путін дзвонити не буде, адже він не хоче цю війну закінчувати, саме тому і немає йому взагалі сенсу нині Зеленському дзвонити. Журналістка «Київпост» спитала про нелегітимність Зеленського із травня. Ну і про діалог з росіянами напередодні виборів Путіна. Президент відповів, що ця його начебто нелегітимність – то все російські інсинуації, жодних якихось щодо цього претензій з боку цивілізованого Заходу йому немає. Ну і також Зеленський натякнув, що знає, хто таке з українців розганяє на Заході. Ну, натякаючи, вочевидь, на Петра Порошенка, хоча конкретного прізвища Зеленський не називав. Утім, Зеленський наголосив, що оцінює розганяння оцього меседжу про його нелегітимність травня, оцінює це як зраду. Щодо діалогу з росіянами, ну, Зеленський каже, немає йому про що з тими росіянами говорити, якщо вони навіть свого Навального не змогли захистити. То про що з ними іще тоді, напередодні виборів Путіна, говорити? Було запитання від азербайджанського журналіста. Це той, який на першій прес-конференції, на першій після російського вторгнення, випрошував тоді в Зеленського зробити селфі. Ну, мовляв, син такого селфі в папи попросив. Ну, і тепер от вже навіть українською цей журналіст спитав, чи будуть Україні нові союзники. На що Зеленський сказав, що буде дуже радий, якщо Азербайджан долучиться хоча б до формування цієї української формули миру. Журналіст NBC News спитав, яким президент бачить третій рік війни в Україні. Зеленський відповів, каже, виклик і небезпеки третього року – це втрата єдності між союзниками, які можуть припинити Україні допомагати. Але, каже, такої ще немає цієї втрати, хоча от щось подібне, згадав, було на другий рік війни, ну, коли на Близькому Сході спалахнула війна, йдеться про Ізраїль, про сектор Гази, що це відволікло увагу світу від України, і тоді Україні від того стало менше допомоги. Тепер от на третій рік війни, каже, маємо ті самі загрози, що допомоги Україні поменшало. Польський журналіст спитав, це знову повернення до того, що відбувається тепер на польсько-українському кордоні, спитав, що ви відчули, коли побачили сьогодні, в четвертий за тиждень, українське зерно на землі? І спитав польський журналіст, як те можна зупинити? На що Зеленський цілком обґрунтовано сказав, ну то ж, на вашій території відбувається, натякаючи, що то не до Києва запитання, як ту проблему вирішувати. Але по тому Зеленський назвав цифру польських товарів в Україні 1,7 мільярди, вочевидь натякаючи, що Україна може ті товари заблокувати, і що поляки від того тоді втратять значно більше, якщо не зможуть вони в Україні свої товари продавати, бо вони тут в нас от такі суми заробляють. І якщо Київ заборонить продаж польських товарів в українських магазинах, то поляки, Варшава від того втратять значно більше. Ну, це пряма загроза, погроза з вуст українського президента. Японський журналіст спитав, нащо звільнили Залужного і чому досі не пояснили необхідність цього звільнення. Ну, і спитав, чи є план нового українського контрнаступу. Зеленський відповів –
Каже, план є, але подробиць повідомляти він не буде, не може. Єдине що, каже, планів декілька, це щоб уникнути витоку секретної інформації. Натякнув, що наступний, попередній контрнаступ був злитий Кремлю, і що Москва знала про наші плани цього нашого літнього контрнаступу 2023 року. Ну, а на запитання, чому когось він там звільнив, хоча мова тут про Залужного, то каже, пояснювати те комусь він не буде, бо це внутрішньоукраїнська проблема. Кінець цитати. Зазначу, після цього запитання про Залужного настрій Зеленського реально значно погіршився. Це було помітно, як він потім взявся відповідати вже наступним журналістам. Ліганет. Спитали, чи тримає Зеленський на контролі інцидент зі стеженням за журналістами Бігус.Інфо. На що Володимир Зеленський відповів, що чільник СБУ пан Малюк йому доповів. Керівника того відділу, який стежив за журналістами, його звільнено, і що саме це є Зеленському важливо. Ну, а замовника того стеження, якщо він і був, то його має тепер встановити слідство. Тобто, Зеленський, як ми бачимо, фактично дав зрозуміти, що вважає інцидент вичерпаним. А покарання за стеження з боку СБУ – це звільнення от тієї однієї людини, керівника відділу, який санкціонував те стеження. Це про ті запитання, які пролунали на цій прес-конференції майже 2 години. Але перед початком цієї прес-конференції, від самого ранку неділі 25 лютого, на 732-й день повномасштабного російського вторгнення, тривав в Києві спеціальний форум, в рамках якого президент потім і спілкувався з пресою. Ну і звався цей форум «Україна. Рік 2024». Що за форум такий і що там ми почули? Так от, дивіться, направду форум високоповажний за участі перших осіб держави, за участі чільника уряду, міністрів, за участі спікера українського парламенту. Кирило Буданов там був чільник ГУР, чільник СБУ, чільник РНБО були присутніми. І усі вони мали можливість поділитися своїм баченням нинішньої ситуації, а головно – планами України, планами своїх відомств на 2024 рік. Журналісти ж, своєю чергою, мали можливість цим можновладцям свої запитання поставити. Ну, тобто форум був дійсно цікавим майданчиком, звідки ми сьогодні чимало цікавих новин почули. З того важливого, що дізналися, давайте перекажу. Від Кирила Буданова от дуже багато було ньюзів. Зокрема, ми дізналися, що інформація про отримання Росією іранських балістичних ракет, нагадаю, йшлося про 400 ракет «Фатех-110» та «Зульфікар», мінімум на 300 кілометрів. Так от, Буданов каже, інформація про отримання Росією цих іранських ракет є фейком. Чільник ГУР заявив, що немає такого, тобто не отримувала Москва від Тегерану цих ракет. Ну, звісно, не факт, що в майбутньому не отримає, але на цей момент, каже Буданов, ракети не передавалися. Тобто з цим поки що видихаємо, адже ну були побоювання, що от ці ракети росіяни тепер собі мають, а значить з дня на день вдарять ним по Києву. Ну, причому в такій кількості, 400 штук, що жоден Петріот не впорається. Ну, а виявляється, що просто немає чим Росії по Києву бити. Так само і про північно-корейські балістичні ракети, дещо цікаве від Буданова почули, що це разова була історія, і що в невеликій кількості ті ракети Росія собі отримала. Тобто якихось масових, саме масштабних ударів корейською балістикою нам від Росії не буде. Ну і нагадаю, що певні аналітики наголошували, наскільки ці північно-корейські ракети виявилися неточними, а тому якогось особливого сенсу їх використовувати взагалі-то і немає. Ну, хіба що для навантаження нашої протиповітряної оборони, щоб ми змушені були ці неточні ракети своєю високоточною зброєю збивати. Заявив Буданов і про плани на 2024-й, про готовність ГУР дивувати росіян в окупованому Криму. Чільник української розвідки також вельми не радий цивільному населенню користуватися Керченським мостом, натякаючи таким чином, що його незабаром буде знищено. Про те саме казав і чільник СБУ пан Малюк, зазначив, що Керченський міст вже двічі був атакованим, що росіянам той міст так і не вдалося повноцінно полагодити, що вони ним і дотепер вантажні потяги залізницею не возять, але ж підтвердив, що довго той незаконна, ця незаконна споруда, що їй все одно довго не простояти. Повертаючись до Кирила Буданова, він поділився інформацією про смерть російського так званого опозиціонера Алексія Навального. Каже, смерть була природньою, що в того тромб відірвався.
Ну, втім, розуміємо, що от якщо не було безпосереднього вбивства особисто руками Путіна, ну, то все одно саме Путін фактично довів Навального до смерті. Привідкрив трохи Буданов таємницю щодо знищення чергового російського А-50. Каже, операція зі знищення цього летючого радару тривала 2 тижні. Знищений він був з української зброї. Тобто Буданов так спростував використання американського Петріта. І так він опосередковано, виходить, підтвердив версію про використання українського ЗРК С-200. Ну і також Буданов повідомив, що в росіян тих А-50 лишилося іще 6 штук. Направду, на жаль, це все таки іще чимало. Ну, тобто, росіяни і зараз матимуть свої очі в небі з тим, щоб наводити свої ракети по українських населених пунктах. Тих А-50-х, нагадаю, в росіян на початок вторгнення було 9. 3 вони за цей час примудрилися втратити. Ну, точніше, ми примудрилися їх знищити. Але 6 штук в них іще лишилося. Міністр інфраструктури пан Кубраков на форумі «Україна. Рік 2024» розказав, що триває робота з відкриття українського неба для пасажирських перевезень. Я нагадаю, що до цього також чимало інсинуацій триває. Багато хто таку ідею висміює. Мовляв, які такі пасажирські перевезення, коли в нас російські ракети над головою кожного дня літають. Але ж міністр каже, що з європейськими та американськими регуляторами нині відбувається узгодження певних безпекових моментів, що ця робота триває. Утім, якихось конкретних термінів він не називає. Ну, коли в нас таке може статися? Ну, і треба розуміти, від себе додам, у разі, якби нам дали в достатній кількості засобів ППО та ракет до них, от щоб ми могли гарантовано і в декілька ешелонів закрити, до прикладу, небо над Ужгородом, ну, щоб там стояли далекобійні ЗРК і комплекси середнього, і комплекси малого радіусу, і щоб вони одне одного прикривали, перекривали, ну, тоді теоретично можна було би відкрити тамтешній аеропорт. І, можливо, українські авіакомпанії могли би здійснювати звідти свої пасажирські рейси вже просто зараз. Також я нагадаю особливість Ужгородського міжнародного аеропорту, ну, бо мало хто про це знає. Дивіться, злітно-посадкова смуга цього аеропорту, вона буквально впирається в україно-словацький кордон. Всі літаки, які в Ужгороді сідають чи звідти злітають, вони це роблять з повітряного просто у Словаччини. Ну, тобто, дивіться, вже через 3 секунди, як шасі літака відривається від української злітно-посадкової смуги, то Ужгородського аеропорту, то цей літак вже через 3 секунди, він перебуває в повітряному просторі іншої держави. Тому, теоретично, от з Ужгорода можна було би рух для літаків відкрити вже зараз. Ну, бо, може, і росіяни не ризикнули б його бомбити. Може, і ми, і словаки, зі свого боку, змогли би той аеропорт від російських ракет убезпечити. З того, що від міністра оборони пана Умєрова сьогодні почули, за його статистикою, союзники не спроможні вчасно постачати нам зброю. Половина, 50% від того, що Україні було обіцяно, половину з того всього вчасно дати Україні союзники не змогли. Що не могло не вплинути, як ви розумієте, на нашу спроможність давати росіянам відсіч. По тому на прес-конференції президент Зеленський те підтвердив. Каже, з тих усіх штурмових бригад, які ми формували під наш контрнаступ, і та кількість була погоджена з нашими союзниками, 4 бригади не були зброєю забезпечені. 4 бригади, як то кажуть голі і босі, без обіцяної нам, західними союзниками зброї, лишилося. Ось причина, чому наш контрнаступ не був таким вдалим, як нам хотілося б. Бо союзники фактично кинули нас зі зброєю. Ну, але при цьому міністр оборони каже, що Україна має план прориву на 24 рік. Він цей план, він сильний, він потужний, кінець цитати, але ж подробиць, ну, зі зрозумілих причин, повідомити на загал пан Умеров сьогодні не зміг. Утім, запевняю, план є і він буде реалізованим. Переказав вам події дня сьогоднішнього, 732-й день повномасштабного російського вторгнення. З важливого це цей от форум «Україна 2024 рік» і підсумкова прес-конференція Володимира Зеленського, де він відповідав на запитання як українських, так і іноземних журналістів. Запитань було чимало, відповіді були, як на мене, цікавими і щирими. Вперше, і ще раз наголошую, дізналися про реальні втрати українського війська. Вперше почули від президента, що все-таки він очікує позитивних рішень від американського конгресу щодо виділення нам допомоги. Вперше почули від президента, що і атакамси далекобійні, і тауруси далекобійні від Німеччини нам будуть. В
очікувань того усього зі сподіванням, що наші союзники знайдуть в собі сміливість продовжити нам допомагати. Принагідно нагадую, все буде Україна. Слава ВСУ! Побачимось!